ось на такому транспорті залізничники пересувалися ще півстоліття тому. За швидкістю ця дрезина не поступається легковому автомобілю. Двигун мотоцикла, вага боліда, швидкість легкового автомобіля. Основне призначення – перевезення матеріалів та ремонтників колій. За описом – дивотехніка, хоча зовнішній вигляд – як у звичайнісінької дрезини. Її серце-двигун збирали на київському мотоциклетному заводі у 1964 році. З того часу дрезину запускали 10 разів, востаннє – 40 років тому. Проте поціновувачі ретротехніки швидко її реанімували. По суті, так, це і є мотоцикл, на який поставили столик, поставили 4 колеса без шин. Управління дуже тут просте, проще, ніж на мотоциклі. Це старенький мотор, тут є опереження зажигання вручну. Управління дроссельними заслонками, ну, попросту газ, тормоза, рычаг тормозу, рычаг сцепління. Опановувати майстерність керування дрезиною працівникам музею ретротехніки довелося самостійно, за паперовою інструкцією. Машина здатна розвивати швидкість – до півсотні кілометрів на годину. Але кермувальник без досвіду не ризикує так розганятись. Потом я повернув голову, і мені теж було страшно, і на якій-то стадії я почав кричати, що ребята, тормозіть, тому що 50 км в час, які написані по паспорту на цій дрезині, ну, як би до них ще потрібно дорости. Тобто ми поки не готові їхати 50, хоча вона може. Тест-драйв ретромашини пройшов без нарікань. Дрезина жодного разу не заглохла. Після випробування у її технічному паспорті роблять відмітку. Зауважень до стану немає. Сьогодні у нас 3 января. Поэтому мы заполняем 3.01.18, произведен запуск и пишем замечаний нет. Алина Елевтерова, Андрій Ковбаса, новини 9 каналу.